У п'яти хатках завершили капремонт ДЦК номер 2 «Ластівка». Там створили комфортні умови для фізичного та безпечного розвитку малечі. Вихователь Тетяна Касяненко каже, садочок потребував реставрації та оновлення як території, так і будівлі. Адже життя та здоров'я дітей – найцінніше, що може бути. Для того, щоб виховати достойного громадянина нашої держави, потрібно створити всі умови для його щасливого дитинства. Наприклад, у нашому садочку вже установлені сучасні гірки та качелі, створені зони для відпочинку дітей, тому дітки зможуть з задоволенням, з новими емоціями відвідувати наш садочок. Дитсадок «Ластівка» – єдиний дошкільний заклад у північній частині міста. Майже за 60 років існування капітальний ремонт тут роблять вперше. Все зроблено капітально. І пожарна сигналізація, і світло в нас, і групи в нас красиві. Наразі заклад із новою покрівлею. Підрядники вже осучаснили комунікації, відремонтували кімнати та вбиральні. Система теплого пола тут зроблена. Отоплення вже запускали, все працює. В садику дуже тепло і уютно. Незабаром в стінах садка пролунає дитячий сміх. Всередині для малечі зробили затишні спальні та просторі ігрові. На території закладу зробили благоустрій з сальтанками, з гойдалками, все для того, щоб малеча розвивалася. Садочок вже готовий на 100%, залишиться оформити документи і він зможе приймати до 75 дітей. Тепер малеча із радістю ходитиме до садочка.